Приємно, що так багато кременчужан сьогодні долучилися до акції. Навіть серце, яке ми намалювали, вчора не вистачило, щоб вмістити всіх охочих. Це говорить про те, що кременчужани підтримують акцію все більше і більше. І дійсно, сьогодні складуться серця в одне велике червоне серце, яке дасть добро і допоможе дітям. Дуже дякую всім, хто долучився до акції.